Такий реєстр із описом документів був вкрай потрібен, кажуть архівісти, і готували вони його не один рік. Ця робота була дуже розпочата давно. І вкладена сюди велика праця, так як і в путівник, тому що починали працювати над нею люди, вже яких немає, вже які на пенсію пішли. І нам приємно, що нарешті вона завершена, що нарешті ми хоч маємо одне таке спеціалізоване видання. Анотований реєстр описів періоду до вересня 1939 року містить коротку анотацію кожного документа, що знаходиться у фондах обласного архіву Тернопільщини. Відвідувачу насамперед даватимуть такий реєстр, за яким він і визначатиме оригінали, яких саме документів йому потрібні в архіві. Це полегшить роботу всім, переконані архівісти. Це опис розрахований і на працівників архіву області, і на дослідників, на краєзнавців, всіх, кого цікавить історичне минуле нашої землі, нашої території. І тут розкрито зміст тих фондів, які зберігаються у нас в архіві. Тобто вже архівісти розглянули і коротко підсумували, що саме знаходиться в наших документах, щоб дослідникам було легше працювати. Наразі за анотованим реєстром можна працювати лише із документами, що датуються часом до вересня 1939 року. Та архівісти кажуть, далі буде. Ми плануємо з наступного року вже розпочати роботу над анотованим реєстром радянського періоду. Так як Юрій Євгенович сказав, що в нас діляться фонди на період до 1939 року і фонди радянського періоду, ну, окремо в нас вже виділені фонди періоду незалежності. Ну, їх дуже мало, в нас тільки 31 фонд цей.